Укриття населення в захисних спорудах цивільного захисту – одне з найголовніших питань за умов виникнення надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Захисні споруди Нетішина призначені насамперед для порятунку громадян від радіаційного забруднення, але водночас покликані тимчасово захистити їх у випадку інших надзвичайних загроз, зокрема тих, що можуть виникнути у зв'язку із воєнними діями. Що здійснюють місцеві органи влади та відповідні служби у місті для підтримання сховищ протирадіаційних укриттів у належному стані і який цей стан на сьогодні, ми змогли дізнатись безпосередньо в ході наради прес-конференції, проведеної 19 лютого міським головою Олександром Супрунюком. Наше місто стратегічно значення об'єкт у нас, атомна станція, відповідно, у нас посилена, скажімо, робота ведеться саме в напрямку тому, щоб ми були готові до надзвичайних ситуацій. У нас достатньо протирадіаційних укриттів, у нас достатньо збірних пунктів, все це передбачено. Воно на папері у нас все нормально, при перевірках все добре, але ми реально знаємо, що треба провести ревізію, тому що в практичній площині, я думаю, що можливі бути і проблеми в цьому плані. На початку лютого міським головою був виданий наказ про проведення позапланового спеціального огляду захисних споруд цивільної оборони міста на предмет наявності обліку технічного стану інженерних конструкцій згідно з нормами та правилами. Комісія, до складу якої входять представники Держслужби України з надзвичайних ситуацій, Міністерства внутрішніх справ, Обленерго, житлово-комунального об'єднання відділу освіти, до початку квітня має надати остаточний висновок про загальну готовність споруд цивільного захисту. Виправляти, де це необхідно, ситуацію, наголосив Олександр Супрунюк, влада намагатиметься власними силами. Але також просить долучитися усіх до цієї роботи. Щоб повністю довести захисні споруди міста до ладу, за словами очільника міста, за минулорічними цінами необхідно 6-7 мільйонів гривень. Таких коштів, на жаль, немає. Проте насамперед потрібно буде віднайти кошти на вирішення завдань із водопостачанням, водовідведенням, електроосвітленням, приведенням приміщень, сховищ до відповідних санітарних норм. Намічені заходи щодо інформування населення Нетішина. За участю представників Держслужби України з надзвичайних ситуацій у місті, житлово-комунального об'єднання, відділу освіти виконкому, підготовлені численні пам'ятки та роз'яснення, як вести себе при виникненні надзвичайних ситуацій, кому і до якого сховища необхідно направлятися. Намічений також ряд практичних занять, в ході яких учні навчальних закладів та діти із дошкільних навчальних закладів побувають у приміщеннях-сховищах, за якими вони закріплені. Але я знаю з прикладу, що якщо ми кожну людину не заведемо в те місце, де вона повинна, чи може бути, скажімо, в випадку надзвичайної ситуації, от до тих пір люди не будуть знати, що їм робити в таких, скажімо, екстрених випадках. Тому дане доручення по школах, по садочках, по інших закладах кожному керівнику організувати практичні заняття. Може це бути в ігровій формі, скажімо, там, чи як там буде з цими маленькими дітьми, щоб вони не лякалися. Щоб вплоть до того, що їх треба завести в те приміщення, де вони мають бути, посадити їх на ті лавки там, де вони будуть, для того, щоб вони знали, де вони повинні бути. Належним чином інформація буде доведена і до їхніх батьків. Також нею володітимуть у повному обсязі керівники підприємств, установ та організацій міста. Працівниками нетішинських міських курсів цивільного захисту з керівниками освіти та культури у найближчий час будуть проведені позапланові навчання інструктажі з питань евакуації,
у різних надзвичайних ситуаціях. Збиралися так же само нарадами, довели до всіх керівників підприємств, що згідно чинного законодавства на підприємствах, де 50 чоловіків більше, у них повинні бути розроблені свої плани реагування на надзвичайні ситуації, і керівники підприємств доводять, як під час робочого дня, як проходить евакуація, і так же само під час, вже поза робочий час, хто як куди проводить евакуацію. Це ми так же само збиралися, ці всі питання доводили. Так же само у нас проводить перевірка цих планів. І ми перевіряємо, доводимо до керівників. Тобто не тільки через засоби масової інформації, але й через керівників підприємств, установ. Тобто ми, я думаю, що ми відсотків 80 охватимося населення. Не працюючи населення, чи законодавством передбачено через консультативні пункти, які в нас створені на базі ЖКО. Загалом, в цілому, ситуація із захисними спорудами цивільної оборони міста Нетішина задовільна та контрольована. Це засвідчили і представник Держслужби України з надзвичайних ситуацій у місті та керівник житлово-комунального об'єднання. В принципі, ситуація контрольована, є дуже багато питань, але вона, можна сказати, задовільна.